Щоб увійти в безсмертя, челядник має скласти два екзамени. Перший перед сучасниками, другий перед історією. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулей, низьки хочемо познайомити вас з інтересною і талантливою династією Рошковичів. Рошковичі – це одна із старовинних таких звісних фамілій нашого Ужгорода і нашого краю. У чеський період, у 20-х роках, до 1939 року в Ужгороді набережна, сама красива набережна, вона мала назву набережна Рошковича. І часто задумувалися над тим, чому вона дістала ця прекрасна набережна, теперішня набережна Незалежності, дістала назву від Рошковича. То хто ж був цей Рошкович, що удостоївся такої великої честі? Почав їм досліджувати. Вперше почув про Рошковичів, коли робив у Крайському музеї. І там був художній музей. І все екскурсоводи розказували, що були два іконописця, Ілля Бродлакович і Ігнац Рошкович. Так далі взяв їм карту, коли робив виставку до сторіччя Петра Петровича Сови, карта Ужгорода, на яку якраз була нанесена та набережна Рошковичів. Ну і туди почав досліджувати, хто такі були ті Рошковичі. Пізніше познайомився із одною далекою родичкою із цієї сім'ї Рошковичів і навіть купив прекрасну книгу «Церковнослов'янський словарь», де він підписався, що це була його колишня книжка Рошкович. Отже, Ігнац Рошкович старший. Він се народив на безумно теж у священичій сім'ї у 1822 році у звісному мадярському Токаю. Це район, де виробляють прекрасне вино. І закінчив Ужгородську гімназію. Поза того, він хотів маленько стати, може, юристом, бо учився в Егері і учився у Великому Вародині на юриста, але пак далі то лишив і прийшов у 1843 році, поступив у Ужгородську богословську семінарію, яку окончив у 1848 році. Ну і туди єпископ Василій Попович усвятив його та й назначив священником. Був він священником у Гойду, Бесермені, і був він священником пак пізніше у Салок, або Славковці Земплінського комітету, тепер то є Словаччина. Треба оповісти, що пізніше єпископ Стефан Панкович призначив його в Ужгородський кафедральний собор. Там був священником. Він мав нагоду і служити, бути душпастером і при Івану Пастелію, єпископу, Юлію Фірцакові. Якраз при Юлію Фірцакові він став консисторіальним совітником консисторії, і він став канонником. Це був заслужений чоловік, котрий написав спеціально, він викладав і в Ужгородській богословській семінарії, був доктором теології, бо вчився ще в Будапештському університеті, там склав докторську дисертацію. Ну і треба повісти, що він моральну теологію написав, учебник для семінаристів, писав, друкувався в газеті «Світ», яка той час виходила, і він много написав катехизм для учеників 1-2 класу. Пак далі назначив його Фірцакові школьним інспектором. Він був школьним інспектором Мукачевської греко-католицької єпархії. У 1887 році він у Будапешті здав зборник на церковно-слов'янському язикові. Ну і треба повісти, що він помер у 1895 році і похований був на замковому кладовищі, де кладовище греко-католицьких достойників, і його там поховали. Треба повісти, що
нелем знамий нам художник Ігнат Рожкович, його син, бо він мав 5 дітей, із них 2 синів. Та один старший син, другий, був Еммануїлом Рожковичем. І сій Еммануїл Рожкович народився у 1850 році у селі Салок, там, де був священником його отець в Земплінському комітеті. Він окончив церковну приходську школу в селі коло отця, пак далі 2 роки самостоятельно студіював гімназію і поступив у Ужгородську богословську семінарію, котру у 1877 році окончив ту семінарію. І священник назначив його, єпископ, назначив його викладати руський язик в Ужгородську королівську гімназію. І там він викладав русинський язик у цій семінарії. Пак далі він був професором препарандії, тобто теж півцеучительської греко-католицької семінарії, котра знаходилася напроти Ужгородського замку, де була семінарія духовна, богословська. Він став великим у тому відношенні, що, будучи членом общества Василія Великого, він є одним із організаторів акційного общества «Уніо» і типографії. Перша типографія знаходила і редакція у замку, що належало теж, була семінарія там. І він тут же іздав свій молитвенник «Ангел Господній». Ангел Господній. Але разом із тим він був і тим, хто робив усе для того, щоб розвивалося це акційне общество «Уніо» і печаталися наші не лише богослужбові книжки, але й всяка інша світська література на русинському нашому язикові. Він був надзвичайно великим чоловіком, благодійником. Треба повісти, що на Пасху, а їхня хижа знаходилася на вулиці Капітульній під номером 14. І тепер вона там є. Старовинна, красива хижа, в такому сецесійному стильові, із ліпленами красивими. Правда, вона тепер маленько у такому недоброму виді. Туди до тої хижі приходили, коли наступали великодні праздники, приходили люди бідні, і він кожному давав Пасху і до Пасхи друге єство. Ну і один недільний свій доходок він роздавав бідним. Це був великий чоловік у тому відношенні, що йому випала навіть честь у 1903 році освячувати пам'ятник великому другові русинського народу Едмунду Егану. Так звана Верховинська акція, яку ми знаємо, і цього Егана забили на Лаському березі. І там на тому Лаському березі був поставлений йому пам'ятний крест, пам'ятка. Єпископ Юлій Фірцак, котрий дуже почитав Едмунда Егана і з ним уєдно складував для парламенту мадярського доповідь, як живуть бідно наші русини у Подкарпаттю, і він доручив йому освятити той пам'ятник. І Еммануїл Рожкович освятив цей пам'ятник. Треба повісти, що в 1904 році він тяжко захворів. Кажуть, що пишеться в одному, що він мав рак печінки, був дуже хворий, але молився все до Бога, надіявся, що окріпне. Ну, але на превеликий жаль, у 1905 році він помер. І теж, як і отець його, був похований на греко-католицькому кладбищі, там коло нашого Ужгородського замку. Третій – це Рожкович, це тот знамий наш художник Ігнат Рожкович. Ігнат Рожкович родився 28 сентября 1854 року в Славко, це Мадярщина. Про нього писали, що він мадярський художник русинського происхождення. Ігнат Рожкович закінчив Ужгородську гімназію, изучав живопис у знаних до той час майстрів ізобразительного іскусства.
2 роки учився у гімназії, захворів на тиф, дуже тяжко він вже чув, і тому і гімназію відкінчив помаленьки вдома, як кажуть, при домашніх условиях закінчив гімназійні студії. Поступати у семінарію він вже не годен був, бо знаєте, що священник, хоч і родина була така священича, але якийсь слуху вже не маєш, не можеш. Але з малих років страшно любив малювати. Первим його напутником був учитель гімназії Ференц Хевердлі, до котрого Рожкович на всю життя сохранив глибоку благосклонність. Слідуючим етапом стали заняття під руководством Фердінанда Видра. В 1875 годі він успішно видержує екзамен в Будапештську академію художеств, де учиться у ізвісних портретистів і історичних живописців Бенцура Секеля. Першим, так би мовити, учителем був Фердинанд Відра, той, який розмальовував Ужгородський кафедральний собор. І другим його він знався також із Ференцом Гевердле, теж ізвісним художником. І ось він їде у Будапешт, там поступає спершу у школу таку малярську, а пізніше він окончує Будапештську художню академію. В 1879 году Рожкович получає стипендію і їде ненадовго у Париж, а затим у Мюнхен. В Мюнхені совершенствується під керівництвом Пілотті і Вагнера, котрі прививають молодому живописцю любов до класичного наслідства, хорошу техніку, сурову художню дисципліну. Можете собі уявити, що він на тилі добрий став добрим художником у тому часі, що вже в 1800, не помиляюся, в 85 році він починає друкуватися у тих мадярських газетах того часу. Vasárnapi недільна газета, Мадярські вісни. І він достає диплом мадярського общества іскусств, достає диплом. Пак далі він достав малу медаль і був нагороджений премією художника Лотца. Учобу Рожкович продовжив в академіях іскусств Будапешті, Парижі, Мюнхені. Мало пізніше аби удосконалювати своє іскусство, відвідав Італію і Єрусалим. Вернувшися на Срібну землю, викладав 2 роки в Ужгородській гімназії, а в 1885 році переїхав до Будапешта, де прожив рештку свого життя. В годи учоби в Будапешті, Мюнхені, Рожкович кожне літо приїжджає на Закарпаття і много робить як живописець. Він усе помнить, що Закарпаття – то прежде всього його отчизнина. Тут він родився, тут пройшли його дітські і юношеські годи, постійно жила його сім'я і родителі, браття і сестри. Треба вповісти, що, будучи в Італії, він його страшно захопило сакральне мистецтво, іскусство. Чому? Сам воспитувався у сім'ї духовного отця, із дитинства була то велика любов як одного Еммануїла, так і в нього, любов до Бога. І якраз він почав писати, розмальовувати церкви. Ігнац Рожкович писав у різних жанрах. Він створив монументальні фрески для церков у Пряшеві, Снині, Левочі, Кичкеметі та в соборі Святого Стефана в Будапешті. Розписав також зал Святого Стефана в Королівському палаці в Будапешті, вівтарі та іконостаси в греко-католицьких церквах у Мукачеві, Ужгороді, Цегольнянська церква та Великій Копані. Він є автором портретів сучасників, жанрових сцен, натюрмортів, автопортретів, ілюстрацій для книжок, котрі його рисунки були включені до многотомної енциклопедії Австро-Венгрії, котрі супроводжували розділи, присвячені комітетам, населених русинами. Багато він зробив святих образів. Якщо візьмемо в Будапешті, то в Будапешті він у Южеф-Варожській церкві теж намалював прекрасний образ святий Стефан, який привів мадярський народ до християнства, в тому числі і наших подкарпатських русинів, бо у той час наш край входив до складу Мадярського королівства. Далі він розмальовував також у
у Йозеф Варошові теж розмалював церкву, розмальовував він і образ святих у Будинському замку. І треба оповісти, що зробив він плащаницю для Пряшівського кафедрального собору, плащаниця, і зробив, кажуть, що і для Ужгородського кафедрального собору він зробив таку ж саму плащаницю. Я не бачив їх, але із Пряшівської я зробив, значить, ксерокопію, вона є. А також є дуже прекрасна робота, його дві роботи в нашому музеї художньому зберігають. Це святі Кирило і Методій, ікона велика, красива, і граф Терек. В Закарпатском художественном музее хранится две работы Игнация Рашковича. История их поступления в музей очень интересна, потому что работа «Портрет графа Терека Наполеона» была подарена в 1948 году музею Адальбертом Мердели. И в этом видится связь поколений художников, которые родились, детские годы которых прошли на Закарпатье. А вторая работа «Апостолы Кирилл и Мефодий» была получена музеем в 1952 году от Ужгородского университета. Когда университет переехал в здание бывшего епископата греко-католической церкви, картины, которые там хранились, были переданы, национализированы и переданы в Закарпатский художественный музей, вот, где они сейчас и хранятся. Эти две работы никогда не хранились в наглухо закрытых фондах. Они всегда были на наших выставках, потому что характеризуют Рашковича как одного из самых талантливейших художников, который, вот как говорят, художник от Бога. Он таким талантливым родился. Но кроме этого, первым учителем его был Хевердле, который впоследствии учил и Бакшая, и Эрделя. И работы Хевердле сейчас представлены в постоянной экспозиции нашего музея. А вторым учителем Рашковича был Видра, известнейший художник, который занимался росписями церквей. Вот его огромное полотно «Оплакивание Христа» тоже хранится в нашем музее. Вот эта цепочка, непрерывная цепочка передачи знаний талантливым художникам, талантливым детям, которые потом вырастают в известных художников, всегда присутствовала в Закарпатье. И если мы говорим о художественных особенностях этих двух произведений Рашковича, нужно отметить вот такую интересную деталь. Картина «Апостолы» была написана художником, когда ему было только 22 года. Это он только начал учиться в Будапештской академии художеств. Она написана на таком высоком уровне, вот поэтому я говорю, художник от Бога. То есть он впитывал знания, и эти знания уже ложились на врожденный талант. А второй портрет Терека Наполеона уже написан, когда художнику за 30. И вот в этом портрете чувствуется, что Рашкович был великолепным портретистом. Он прекрасно передает характер портретируемого. Причем очень интересно, что общая гамма этого портрета темная. Единственное светлое пятно – это лицо. Лицо сразу к себе привлекает внимание. Но белый воротник и золотистое шитье, которое там присутствует под подбородком, оно как раз подчеркивает характерные черты этого лица и угадывается очень сильный и непреклонный характер этого человека. Вот в Рашковиче с самого детства
с первых лет его учебы была заложена эта черта и качество его творчества. С одной стороны, это был художник, который посвятил практически всю свою жизнь сакральной живописи, а с другой стороны, это был человек, который жил нормальной жизнью. Он очень много писал портретов, он очень много писал пейзажей, он занимался иллюстрацией, то есть многосторонний, разносторонний художник, который всю свою жизнь посвятил живописи. Треба спом'янути, що в 1912 році Пряшевський єпископ Іоанн Валій попросив Ігнаця Рошковича, аби він зробив копію Клокочовської ікони Божої Матері. Це чудотворна ікона, він ту копію зробив, і вона ся тепер зберігає у Кошицях. Але ми маємо теж копію Клокочовської ікони Божої Матері у нашому кафедральному соборі. Фрески та вівтарний живопис Ігнат Рожкович писав у стилі бароко. Його портрети приналежать до академічної школи, а жанрові сцени є сентиментально-ідеалістичними за своїм духом, що типово для пізнього академізму. Рожкович створив жанрові полотна з життя селян, особливо пристрасть, червоне яблучко, тільки тобі, настінні розписи в церквах Закарпаття, селах Красношори, Велика Копаня, а також в містах Будапешт і Кічмект. Твори Рожковича сохраняються в музеях Будапешта і Ужгорода. Помер він у 1915 році, але вже 2 останні роки, будучи вже навіть сліпим, бо мав велику катаракту, хворів, він разом із своїм братом написав меморандум, він оформив художній меморандум, а Еммануїл склав той меморандум, тому що у Будапешті було дуже багато наших кушерів-синів, а церкву вони не мали. Значить, нашу греко-католицьку церкву. І тоді вони зробили меморандум, написав він спеціально для імператора Франца Йосипа І, і через кардинала Вазарія передали імператору. І тоді був куплений сиротинець на тому місці, стара будова сиротинця, то знесли, той сиротинець, і на тому місці у 1905 році була побудована прекрасна церква на площі Роз або Ружа Актере в Будапешті. Вона є наша греко-католицька церква. Я там часто до неї приходив, тому що там крестили мою жону. Значить, і я милувався тими красивими образами, які розмальовані Ігнацом Рожковичем. Кажу ще раз, що вже будучи наполовину сліпим. І ще одне є, що він теж був великим благодійником, і він дуже старався для молодої талантової молодежі. Треба повісти, що до нього прийшов сам Йосип Бокшай. Прийшов до нього в Будапешт, і він того Бокшая, Йосипа Бокшая, як протеже, дав учитися, і він, значить, учився теж в художній академії. Значить, він знамий був, мало того ще. Він своєму знав і Репіна, великого руського художника. Він написав не один, значить, ескіз і послав Репіну. І Репін пак далі дуже мило одозвався на ці роботи, визнаючи велику його заслуги як художника. І є в мене, я зняв ксерокопію із того некролога, він помер у 1915 році. Некролог у мадярській газеті «Vasárnapi újság», недільна газета, де дуже тепло о ньому відзивали, указуючи, що цей славянин, русин, який робив, много для того зробив, аби ославити і мадярський народ, і ославити і свій народ своїми прекрасними роботами, які ціле є достоянням не лише мадярського, скажімо, нашого крайського іскусства, але достоянням, як кажуть, загальноєвропейського, загальносвітового іскусства, яке лишив нам по собі Ігнац Рожкович молодший.
Отже, на жаль, на превеликий жаль, то та хижа не приведена і до тепер у тот нормальний вид, хоча там йдуть тисячі туристів кожен раз, проходять по ту, йдучи до замка і коло кафедрального собора. І треба уповісти, що не знайшлося навіть одної вулиці, щоб назвати іменем цих, значить, Рожковичів, не лише Ігнаця, але і Еммануїла, так і їхніх отців старшого Ігнаця Рожковича. Це були Рожковичі, одні із тих подкарпатських русинів, які любили свій народ, старалися о його просвіті, старалися о тому, щоб, значить, народ був освічений і щоб, значить, пам'ять про них зберегла у нашій подкарпатській історії.